Надія української літератури Якщо доля колись закине вас до Мельбурна або Вашингтона, до ріо де жанейро або Торонто, то в найбільших місцевих бібліотеках ви обов'язково знайдете книги Василя Голобородька, навіть українською, не лише в перекладах. Бо його поезія це життя, у якому душа та настрій народу зринають з високостей вічності, бо це є справжня поезія, а не просте вірше творення. Поет народився в селищі Андріанопіль на Луганщині в селянській родині, його з дитинства хвилювало те, на що, можливо, решта і не звертала уваги, можливо, це і зумовило такий довгий шлях через роки мовчання до свого читача. Уявіть собі, наскільки чесною і безкомпромісною людиною є Василь Голобородько, що навіть вищу освіту зміг завершити лише у 2001 році, бо ніколи не кривив душею, а тому його з деяких вищих навчальних закладів виключали, а з деяких він ішов сам. Поетові не байдуже все у рідній країні. Його окрилена душа найперше відгукується на красу пташиного лету. Він написав навіть книжку Українські птахи в українському краєвиді до кожного вірша про того чи того птаха він добирає прислів'я, приказки, загадки. Сам поет про це говорить так: побачивши якось птаха, про якого не знаємо навіть назви, ми тільки одне зауважуємо: на рівні безпосереднього спостереження, притаманного не лише людям. Це птах, але знаючи усе багатство назв птаха, загадку про нього прислів'я і приказки, повір'я, і прикмети, заклички і замовляння пов'язані з птахом. Ми привносимо все це птахові, олюднюємо його, а бачачи птаха в краєвиді, тим самим олюднюємо і дикий порожній без людської присутності краєвид. Наша мова, кожне слово нашої мови. Проспіване у пісні. Тож пісенними словами з побратимами у товаристві розмовляємо, кожне слово нашої мови записане у літописі. Тож хай знають вороги, якими словами на самоті мовчимо. Кожен справжній поет, який народжується на нашій землі і промовляє до людей мовою матері та свого народу, стає на захист цієї мови. Адже її історія то історія боротьби українців за свою незалежність. Поки ця дана від Бога музика звучить у наших душах, до того часу ми маємо право зватися нацією. Саме про це поезія Василя Голобородька, про те, що мова щось коштовне і незбагнене, набагато глибше і значучі ніж ті слова, що її складають. Короткими рядками, у яких відсутні будь-які художні засоби, поетичні красивості, Василь Голобородька спромігся сказати головне мова, це душа кожного з нас, наше єство, наша гордість, наше минуле і майбутнє. Ви звернули увагу, що поезія особлива і за своєю формою, це вільний вірш, про який прочитаєте у своєму літературознавчому словничку. Проте вслухайтеся у його мелодію. Він вільний не лише за зовнішнім виглядом, він вільний за своєю внутрішньою розкутістю, духовним летом, органічністю поетового мислення. Поет нічого не нав'язує, не повчає і не застерігає. Він увесь час ніби повертається до спокійної, чимось перерваної розмови, якій, сподіваємось, ще довго не буде кінця. Василь Голобородько теплі слова. Співаймо пісні про кохання, щоб не вмерло слово Дунай. Гуляймо весілля своїм дітям, щоб не вмерло слово коровай. Розповідаймо казки своїм онукам, щоб не вмерло слово Змій. Наповнюймо цей холодний Всесвіт теплими словами нашої мови, які народжуються разом із диханням. Для творів Голобородька характерне звертання ми. Воно сприймається як факт довіри, як свідчення спорідненості з кращими представниками нашого суспільства, що вже обрали єдину і несхибну дорогу на віки, на щастя, на здобутки. Василь Голобородька знає, що вже підростає покоління, яке має дбати про збереження національних святень, до яких, зокрема, належать і слова нашої мови. Поет бачить і перепони на освяченому прадідами шляху, а проте цей рух не зупинити. Недаремно перша потужна громадська організація, що виникла ще в часи фактичної несамостійності України, називалась Народний рух бо рух це життя, а рух пробудженого українства до майбутнього, що охопив навіть найвіддаленіші куточки країни. Це найважливіше, на чому хотів би наголосити поет. У його поезіях на індивідуальний стиль, яких ви вже звернули увагу, вживаються традиційні епітети: тихомрійні села, виковічна земля, золотоверхи, церкви. Але ця, на перший погляд, простота насправді підкреслює дуже важливі речі: сталість, вічність, незнищеність святинь, які складають таке поняття, як батьківщина. Але головним компонентом цієї та й деяких інших поезій Василя Голобородька є ключові слова. Оригінальна неповторна манера письма наскрізний патріотизм, що пронизує кожний з рядків його поезії, усвідомлення нерозривності зв'язків між минулими, сьогоднішніми та прийдешніми поколіннями, шанобливе ставлення до рідної мови, висловлене в простих неповторних образах. Зробила Василя Голобородька самобутньою постаттю в українській літературі. Василь ГолобородьКО. З дитинства дощ. Я уплетений весь до нитки. У зелене волосся дощу. Уплетена дорога, що веде до батьківської хати, Уплетена хата, що видніється на горі, як зелений птах. Уплетене дерево, що притихле, стоїть над дорогою. Уплетена річка. Наче блакитна стрічка в дівочу косу, оплетена череда корів, що спочивають на терлі. А хмара плете і плете зелене волосся дощу, холодне волосся дощу. Але усім тепло, усі знають дощ перестане і хто напасеться, хто набігається, хто нахитається, хто насидиться на горі, хто належиться. А хто прийде додому у хату, наповнену теплом, як гніздо? Погодьтеся, Василь Голобородько так тепло і зворушливо написав про звичайний дощ, що відчуваєш себе так само вплетеним у його ласкаві струмені, у його лагідне шумовиння. Цей пейзаж неповторною і найкрасивішою для нього частиною світу батьківщини. Бо нема на всій зимній кулі куточка милішого, аніж той, на якому звелася батьківська хата, і улюблений автором образ Хата тепла, як гніздо. Подумайте, адже гніздом можна назвати лише ту домівку, де справді панує гармонія і затишок. Щось є в цьому слові, яким Голобородька завершує вірш дуже глибоке. Пейзаж, на перший погляд, простий, традиційний. Але ж якою поетичною майстерністю потрібно володіти, щоб змалювати його, немовби через шибку тієї самої хатини гнізда, через шибку списано вервечками дощом. Твори Василя Голобородька це відгомін казок і легенд, замовлянь і пісень, заходок і приказок, що збереглися з давніх, предавніх часів у скарбничці народної пам'яті. Це і пересторога, і нагадування, і спогад, і філософські роздуми над вічним питанням, як залишитись справжньою людиною. Одразу згадуються слова Ліни Костенко. Поезія це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.